вас з найпоширенішою роботою у світі. Цю професію можна назвати начальник управління, але коло обов'язків значно ширше. Ви маєте бути доступними 24 години на добу. Як у кожної професії, у вас буде багато обов'язків. Для цієї роботи треба багато витримки, терпіння та розуміння. Маєте вміти заспокоювати, підтримувати та допомагати. Потрібно встановлювати причинно-наслідкові зв'язки вчинків інших людей. Маєте знати, як діяти в кожній екстремальній ситуації. У вас будуть споєднуватися обов'язки стиліста, лікаря та вчителя. Ви маєте 2-3 на тиждень здійснювати покупки. Годувати, накривати стіл, прибирати. Ви навіть вільний час ви присвячуєте цій роботі. Усі ці обов'язки ніхто не платить. Це набагато важливіше, ніж робота. Будьте з нами. Подобається мамі, це як вона мені готує та як за нею грає. Найбільше всього мені подобається моїй мамі те, що вона дуже добра і те, що завжди вона може знайти час для мене. Вона найкраща, вона весела, вона наймиліша, вона найлюбленіша, моя мама. Моя мама мила, добра, дуже лагідна. Завжди мене розуміє і ніколи дуже сильно не посварить. Мені подобається те, що вона надзвичайно красива і дуже мене любить. Мені подобається, що моя мама проводить зі мною час та завжди захищає мене. Мені подобається те, що мама знаходить для нас з Лєрою вільний час, підтримує наші з Лєрою захоплення. Вона дуже красива та розумна. Разом з мамою проводити вільний час, дивитися фільми, мультфільми, грати в настільні ігри, гуляти, розмовляти. Я люблю мамі показувати різні відео в тіктоці, та ще я люблю з мамою ходити по магазинах. Я люблю ходити з мамою магазинами, а ще я люблю з мамою готувати. Мені подобається з мамою малювати, грати у всілякі ігри, співати, танцювати, багато ще. Я люблю з мамою ходити по магазинах, грати, коли немає світла вдома в настольні ігри. Ще мені подобається, коли ми з нею катаємося на лижах і їздимо по снопарку. На світлі, наче сонечко весняне. Цей букет вітань для вас, підібраний з любов'ю, щастя, радості і здоров'я. Усім здійснено бажання, хай не тільки в день чи ночі, наче зорі сяють очі. Усмішка цвіте, бо у вас душа прекрасна, серце золоте. Скажемо по тобі слово, будь завжди, завжди здоровим. Посміхайся веселіше, нема матусі красивіше. Хай навкруги цвіте бузок, і небо буде ясне, і щоб життя було у вас щасливим та прекрасним. Я тобі жіноче свято побажаю так багато. Будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна, ти така у нас одна. Бажаємо щастя і тепла, весни, усмішок і сонця, щоб світла доля увійшла до кожного віконця. Хай вам завжди посміхається доля, хай шириться простір для сонячних дій, хай низько вклоняються квіти довкола, бо у цей день, коли радимо світ. Як перша квітка, будь красива, і будь весела, як весна. Все життя живе щасливо, кохана, будь кохай сама. Стараюсь тобі бути опорою, щоб рідше засмучилась. Не помітиш, як я виросту скоро, і будеш ти на мене спиратись. Цей святковий день весняний, тобі найкращі незрівняні, шлю сонячні вітання і найкращі побажання. Хай сміхаються троянди, хай тюльпани шлють поклін,
хай освячує кохання птахів щебет перед дзвін. І святом весни вітаємо, щастя і успіхів бажаємо, вдачі, здоров'я і тепла, нехай всі на сходи згорять дотла. А щоб тільки добро в житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося. Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.